Привіт, друзі! Сьогодні вирішила записати ось таке розмовне відео і, чесно кажучи, більше години витратила на те, щоб придумати більш-менш, на мій погляд, цікаву для вас тему. Намагалася надихнутися коментарями, на які не відповідала останнім часом, ті, які потребують розгорнутої відповіді, але нічого такого не знайшла. Точніше, десь якісь теми, мені здається, не на часі, не хочу піднімати їх, не хочу щось обговорювати. Останні влоги, мені здається, були доволі такі дискусійні і викликали в людей різну реакцію, переважно якусь, не знаю, песимістичну, якщо можна так сказати. І ось ці всі теми, трохи хочеться від них відійти і поговорити про щось більш таке буденне, побутове. І що це, як не бюджет сім'ї? Скільки грошей ми витрачаємо тут у Франції, на півдні Франції, регіон наш називається Окситанія. І скажу кілька слів про нас. Ми сім'я з Києва, прибули сюди 8 березня 2022 року, так як в цьому містечку на той момент мешкала моя двоюрідна сестра, з якою ми до повномасштабного вторгнення не підтримували близького такого зв'язку, але потім вона нам запропонувала свою допомогу у вигляді пошуку для нас житла, допомоги, перекладу, тому що ми приїхали сюди з нульовим знанням французької мови, абсолютно не знали мови. І як дехто закидає, чого ж ви Францію вибирали, я ось пояснюю, що ми її не обирали. Ми приїхали, бо це ось єдина близька людина, яка знаходилась в Європі, яка запропонувала нам свою допомогу, а нам потрібно було якомога швидше забезпечити дітей базовими потребами, безпекою, житлом і так далі. Власне, саме так ми тут опинилися. З квітня мій чоловік пішов працювати на неповний робочий тиждень, працював помічником сантехніка, при тому, що він системний адміністратор, працював в ІТ багато років, великі холдингові компанії в Києві. А тут ось починав так, ну, без знання, абсолютно нульового знання французької, було важко одразу на щось претендувати. До того ж, нам наші опікуни, католицька громада, яка нас тут прихистила, надала житло безкоштовне, в якому ми досі мешкаємо. Вони дуже швидко зорієнтувалися, почали пропонувати роботу, і ну, ми не збиралися відмовлятися. Це був для нас такий ось шанс, якомога швидше ставати вже на власні ноги. Тож він пішов працювати, і лише через майже рік, так, він лише наступного березня пішов працювати за спеціальністю вже. Навіть краще, в нього був певний ріст кар'єри, архітектором систем він працює, і ось на сьогодні також вже півтора роки. Трохи відхилилася, але це передумова, передісторія того, що ж було на початку, як зараз це розвивається, чому саме з цього складається наш бюджет сьогодні. Я ж пішла працювати трохи пізніше, пішла з вересня працювати, так як нашій молодшій донечці було 2,5 роки в березні, тож тільки в вересні вона пішла в школу, загальноосвітня школа у Франції з 3 років, і я змогла, власне, шукати вже собі роботу і, ну, знайшла те, що могла, найпростіше, те, що підходило мені за моїми спроможностями, так як з мовою теж не все так швидко відбувалося, як би хотілося. І ось це життя в очікуванні, що це ненадовго, це тимчасово, що в якийсь момент певний, дуже скоро ми зможемо повернутися назад і якось побудовані наші моє принаймні планування, мій пошук роботи був саме так. Моє ставлення було саме таке, то я це пояснюю, тому що мене запитують, невже в мене не було можливості піти спочатку на курси французької мови, вивчити мову гарно, потім вчитися професії і знайти якусь більш кваліфіковану роботу. Не працювати агенткою соціальною, не займатися прибиранням, доглядом за людьми похилого віку. Тож ось моя відповідь така. І так, звичайно, можна зараз через 2,5 роки говорити, що треба, ну,
розумніше було поставитись, що треба було одразу приїхати і бачити своє життя на кілька років вперед. На жаль, в мене такого ясновидіння не було, в мене було бажання повернутися якомога скоріше. І я сподівалася, що це неодмінно станеться. Тому хочу сказати, я спостерігаю за долями людей, українців, українок, які тут опинилися, і ось саме ті, хто від початку, прибувши сюди, ставили собі за мету залишитися тут, адаптуватися, інтегруватися в суспільство Франції, знайти собі роботу і так далі. Вони справді досягли значно більших успіхів, тому що від самого початку справді займалися мовою, справді шукали ось такі соціальні зв'язки, які допомогли б їм облаштуватися краще. Не знаю, як це з точки зору життєвої мудрості описати, але я лише пояснила, чому в мене саме таким шляхом все пішло. Власне, про бюджет. На початку ми, звичайно, поки ми не працювали, ми отримували виплати, як українці, як ті, хто отримали тимчасовий захист, отримували протягом 4 місяців від ОФІ, це організація, яка опікується саме біженцями, емігрантами, і отримували ми щось на кшталт 1300 євро. А потім, коли пішли на роботу, вже ці виплати були анульовані. Ну, це і логічно для працюючих людей, вони не розповсюджуються на працюючих. Власне, у нас було медичне страхування аж 2 роки. 2 роки поспіль ми мали на нього право. І з цього березня вже так, як ми вдвох працюємо, подаємо декларацію і згідно наших доходів з чоловіком, і незважаючи на те, що ми маємо 5 дітей, ми вже не маємо права на ось цю державну безкоштовну страховку медичну. 100% безкоштовно, тому що тут у Франції така система медичного захисту, що 70% послуг оплачує держава всім, і ось ці 30% потрібно мати страховку комерційну, або є ось для пільгових категорій людей, і ці 30% теж за певною програмою держава покриває. Власне, ми застрахувалися в страховій вже в комерційну пропозицію отримали, тому вже і за це сплачуємо. Наразі ми не сплачуємо за житло, все ще платимо вже з жовтня місяця, оплачуємо комунальні послуги на квартиру, в якій ми мешкаємо. Не так багато вже, ми доволі економно теж поводимося, але ось такі виплати є, за саме житло поки що не платимо до листопада місяця. В нас є ось така можливість ще жити безкоштовно. Це те, що я хотіла сказати. І тепер безпосередньо по витратам, що в нас виходить на місяць, плюс-мінус ще додаткові є витрати, я про них трохи пізніше скажу. Отже, на їжу ми витрачаємо десь 700 євро, 600 рідко виходить, все ж таки перевищуємо цей ліміт. І, знову ж таки, я вважаю цю суму великою дуже. Так, сім'я велика, і там, рахуйте 100 євро на людину на місяць, але діти обідають в школі, за це ми окремо оплачуємо, і можна було б витрачати менше, принаймні, я думаю, що можна, я буду над цим працювати, в тому плані, що не буду працювати на роботі ось так, буду більше займатися домашніми справами, і сама хочу більше домашніх страв готувати, а, як відомо, це значно економить бюджет, і менше доведеться купувати ось такої вже переробленої їжі, або напівфабрикатів, і всього того, що доволі коштовно коштує, але на сьогодні, як я сказала, це 700 євро. Можливо, з ресторанами, з якимись фастфудами, ще з чимось сума б виходила більша, але ми цього не робимо, тому
Ось так. Доволі, ну, середня сума на їжу. Ще до цієї суми врахуйте, що я користуюся, якщо в мене є така можливість, соціальним магазином. Це магазин зі знижками. Я про це знімаю навіть окремі відео на каналі. Показую, які продукти цього разу мені вдалося взяти зі значною знижкою. І це теж економить наш бюджет. Якби не було і такої можливості, то ці 700 євро теж, ну, це було б вже теж більше, ніж 700 євро на місяць. Далі, на пальне 200 євро виходить. Це якщо ми нікуди не їдемо, не відвідуємо якісь місцини, не їдемо там на море або на океан, були в нас такі пригоди, або в якесь місто погуляти, подивитися. Ось саме 200 євро. Машиною користується переважно мій чоловік. Він 3 рази на тиждень їздить в Тулузу, де він працює, це за 40 кілометрів від нас, тож значна відстань в день виходить. Я ж беру машину тут по місту, їжджу, працюю 2 рази на тиждень, коли чоловік працює з дому. Оце такі в нас витрати, і це ось 200 євро, 2 рази повний бак треба заправити протягом місяця. 200 євро за обіди їдальня. Їдальня тільки в молодшій школі, 3 дітей. Ось така середня сума оплати виходить на місяць. Теж є можливість, насправді, коли я розповідала про школу, про навчання дітей у школі, справді є можливість, і батьки дехто так роблять. Я не знаю, наскільки це вигідно і наскільки це саме з метою зекономити гроші, не платити за обіди. Але батьки забирають у 12 дітей, там через 1,5 години повертають їх в школу, є така опція, тобто діти обідають вдома. В моєму випадку, можливо, це теж було б цікаво, хоча я задоволена тим рівнем харчування, який є в школі, тим різноманіттям, яке дітям пропонується. І ось це забирання дітей і привіз їх назад. Можливо, якщо діти відмовляються їсти в школі, їм не смакує, або ще якісь такі питання, то, звичайно, і батьки не працюють, знаходяться, ну, або працюють додому, в них є така можливість дітей забирати, то тоді є резон. Тому що ланчбокси, там їжу з собою брати не можна свою їжу їсти в школі, діти їдять саме в їдальні. Тоді можна це пояснити так, наші діти там харчуються, ось як я сказала, 200 євро на місяць ми не оплачуємо в коледжі харчування, принаймні попередній, ось цей навчальний рік ми цього не робили, по доходах ми ще могли користуватися пільгою на безкоштовне харчування в коледжі, як буде наступного року, поки що невідомо, там коштовніше насправді обіди коштують, поки що такий бюджет. Далі, як я вже зазначила, в нас немає медичного страхування від держави безкоштовного. Ми оформили страховку в іншому місці, і на нашу родину це коштує 150 євро на місяць. 161 євро, насправді. Це я так записала приблизно до того, поки ми ще не заплатили. Але наразі вже точно відомо, вже є платіж перший, 160 євро на місяць, це на всю родину, на 7 людей. Далі, 30 євро в місяць ми оплачуємо страховку на житло від будь-яких ексесів, яке може статися. Це така вимога наших власників, скажімо так, асоціації, організації католицької, яким належить цей будинок, католицькій церкві, по факту. Вимога, звичайно, ну і в Франції це нормальна практика, що той, хто заїжджає, орендар має застрахувати житло від якихось непередбачуваних ось витрат, необхідності ремонту або ще чогось. Ця страховка і страховка від нещасних випадків на всю нашу сім'ю ми застрахували. Можна було тільки мене і чоловіка застрахувати. Але це, ну, і це теж було прохання, така ось вимога до нас, як до орендарів цього приміщення. Це 30 євро. Далі, страховка на авто в нас коштує 60 євро, там щось 59, здається, якось так, така ось сума на місяць ми виплачуємо. 150 в середньому комуналка на місяць виходить, це невелика сума, коли холодно. У нас тут опалення газове, вмикаємо котел, то сума трохи збільшується, плюс-мінус, ну, ми теж намагаємося економити і, ну, якось виходити з положення, щоб не перевищувати значно цю суму, але ось так, 150 на місяць.
Далі є ще така витрата в нас, як 50 євро. Це група подовженого дня. Час від часу залишаю і Лію, молодшу дочку, і молодших синів. Вранці Лію залишала, або після школи ось залишаються хлопці, якщо в них є бажання. Бо вони, в принципі, на велосипедах можуть доїхати додому і не залишатися, але їм саме цікаво там проводити час після уроків, там анімація, аніматори, з ними там займаються, розважають їх, тому це може бути дуже цікаво, у них є там друзі, знайомі, ігри активні, спортивні і різні, тож вони дуже люблять проводити там час, і там оплата погодинна. І ось в середньому це 50 євро на місяць, це така додаткова оплата, і це, ну, це пільгова ціна для нас теж, це не 100% оплата. Далі, 60 євро – це кишенькові гроші, я розповідала про це, ми дітям даємо, там від тижнів нас залежить, там може бути 60 євро, може бути 80 євро, ну, власне, така ще в нас є витрата в місяць. І 100 євро, насправді 100-150 євро, можна сказати, така сума в нас йде на оплату онлайн-курсів французької для трьох дітей, які займаються ось так додатково окремо, троє старших хлопців. Ну, ось так, і виходить загальна сума, виходить 1760 євро на місяць. Це ось такий бюджет сім'ї нашої тут, і знову ж таки, і нас є, точніше, ми не оплачуємо поки що житло. Наскільки ми дізнавалися, ми можемо претендувати на соціальну квартиру з 4 спальнями, мінімум нам потрібний. І така квартира, принаймні, в нашому містечку, де ми мешкаємо, якщо вона буде... Така велика квартира знайдеться для нас і буде вільною, тобто ці квартири, вони час від часу з'являються, ну, тобто звільняються, заселяються і так далі, або можуть запропонувати якесь сусіднє містечко. Менше з тим, мені, знову ж таки, в нашій соціальній агенції, я запитувала, і моя шефіня, яка є соціальним працівником, працівницею при мерії, сказала, що така квартира десь 700-800 євро буде коштувати, якщо орендувати ось саме через програму. Програму надання житла з тим, щоб знімати, орендувати будинок або в приватних власників житло, це дуже складно, тому що там саме обирають орендарів і можуть відмовити, просто якщо ви їм не сподобалися, бо в нашому випадку 5 дітей і немає постійного контракту на роботу, це теж ще треба, ну, здобути цей контракт. І ось з такими умовами вірогідність відмови нам в наданні житла дуже висока. Ми таке, ну, і не мріємо, скажімо так, поки що про те, що ми б могли в такий будинок заселитися. Ну, будинок би теж десь 800-1000 євро нам коштував в нашому тут регіоні, навколо нашого містечка, в містечку. Ось такі приблизно ціни. Поки що нам не актуально, як я вже сказала, десь до листопада місяця. Там буде видно. І ще у Франції є така організація, КАФ називається, не знаю точно, як розшифровується, але це щось на кшталт САБЕСу, нашого соціального забезпечення. Вони допомагають і компенсацією різних витрат по житлу, по комунальним, по опаленню людям, які можуть бути ось так соціально незахищені, мати низький дохід. А також вони допомагають сім'ям з дітьми і є виплати. В нашому випадку на зараз це 1080 євро, які ми щомісячно отримуємо. Тож це перекриває наш бюджет ось так суттєво, більше половину нашого бюджету на даний момент, ось ця виплата закриває. Ось, власне, те, що стосується нашого бюджету, наших витрат і того, як ми тут справляємось цим. Я, як завжди, відверто все на пальцях, на цифрах вам розповіла, показала. А ви, будь ласка, віддячте мені вподобайкою і коментарями. Будь ласка, зберігайте тільки правила спілкування, вічливий тон. Давайте без образ, без
зловтіхи, тому що я в такому настрої, що буду просто видаляти і банити тих, хто прийшов зловтішатися або принижувати мене, моїх підписників, тих, хто хоче висловити свою думку. Давайте залишатися все ж таки в рамках, в якихось коректних рамках, нікого не ображаючи і не засмучуючи. Так. Це, власне, те, що я хотіла розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть мені про це. Перевірте, чи ви всі підписані. Це теж важливо. Буду намагатися далі вам розповідати цікаве, правдиве, відверте про наше тут життя у Франції і відповідати на ваші запитання також. І, до речі, повертаючись до того, що я сьогодні так довго не могла придумати, на яку тему з вами поговорити, щоб ми могли з вами проговорити, напишіть мені, будь ласка, питання для наступних таких форматів, для наступного такого відео. Я вам обов'язково про це буду говорити, ще розповідати. І, до речі, ось що я ще хотіла сказати, що в мене тут в списку не було помічено, але про що я забула сказати. Це ось такі сухі цифри того, що не передбачає якихось форс-мажорів або якихось витрат, як, наприклад, на цьому тижні це день народження старшого сина Миколая. Він отримав подарунок, доволі коштовні навушники, які попросив, хотів, і так щоразу діти на день народження отримують в рамках прийнятних доволі коштовні подарунки. Плюс нещодавно ми ремонтували наш автомобіль, що в нас 1700 євро забрало цей ремонт. Ну, ось такі моменти трапляються, ми намагаємося якісь, ну, кошти відкладати на такі події, але поки що не виходить аж все так передбачити. Ну, як, наприклад, ось цей ремонт автомобіля, який починався з дрібного. Але все ніяк не закінчиться, знову там треба ще вкладатися, ще замінювати деякі деталі, але машина стара, машина багато вже прослужила і нам, в тому числі, за 2,5 роки, тож це нормально, прийнятно, очікувано, що нам доведеться в неї вкладатися, щоб вона і далі їздила. Машина, ну, це така ось платня за те, що придбали недорогу стару машину, яка нас тепер тут виручає дуже сильно, допомагає нам тут доволі комфортно почуватися, бути мобільними, їздити, куди ми заплануємо, і на відпочинок в тому числі, і тут, і працювати машиною, тож це важливо, важливий момент, такий важливий аспект. Ну і так, то одяг потрібно купити, то ще щось. Ну і ось такі ось поїздки більш-менш спонтанні, коли ми, наприклад, коли ми їздили в Марсель, ми зупинялися на 2 ночі, 100 євро коштувала одна ніч в готелі, плюс ми їздили, ми поїли в вуличному ресторанчику, бачили все таке цікаве і різноманітне, ну і плюс витратилися на дорогу, платні дороги, в тому числі трасою їхали. Це теж додаткові кошти, там від 30 до 50 євро може бути оплата саме за користування дорогами. І це теж ті моменти, які в цьому списку не відображені, тож ті 1760 євро, які і так я доволі приблизно так підрахувала, округлила, як то кажуть, вона, ця сума зростає, тож я думаю, десь, якщо справедливості заради, треба сказати, що десь 2000, трохи більше 2000, ось так, ось це справжній середній бюджет, який в нас виходить. Не знаю, чи це багато, чи мало, напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте. Я від себе хочу сказати, що, звичайно, в Україні, в Києві у нас не були такі витрати, незважаючи на те, що ми орендували квартиру, але в нас не було машини, і ми не оплачували медичне страхування, обіди в їдальні теж ми не оплачували, дітям я давала з собою поїсти, ну тут теж такий момент, французьку мову не вчили, на той момент не оплачували нічого такого, тобто і з їжею поводились скромніше, плюс ціни зовсім не такі, звичайно, як тут. А зараз, ось так, коли я все рахую, все це підбиваю і бачу ці 2000 євро, то розумію, що сума кругленька набігає. Але на нашому рівні життя позначилось, можна сказати, що стало більш забезпеченим і вищим рівень життя став, не набагато, ми не
користуємося якимось, не знаю, розкішю якоюсь, не задовольняємо аж настільки, не перевищуємо поріг базових таких потреб, та все одно можна сказати, що так, витрати зросли, це правда. Власне, поділіться теж своїм досвідом, в якій країні ви мешкаєте, скільки ви витрачаєте з розрахунку на члена родини, які у вас виходять суми. І найголовніше, на чому вам вдається економити, це теж дуже цікаво. Ваші поради будуть цікаві не тільки мені і важливі, але й тим, хто прийде подивитись це відео. І чомусь цікавому, якщо не навчитися, то почути якусь пораду, це теж дуже важливо. Добре, дякую вам за перегляд, ось таке майже спонтанне відео в мене вийшло для того, щоб вас сьогодні теж розважити і розповісти ось цю історію. Дякую за перегляд, бувайте, до наступних зустрічей.